Доброго всім ранку, Іван Афанасійович зранку косе. Це для кого ти косиш люцерну? Для що? Для кого ти люцерну косиш? На котлети косю, будемо котлети робити. З люцерни? Да, з люцерни. А скільки ж ти котлет хочеш? Чим більше, тим краще. О, ти знаєш, що це таке? Це ж люцерна. Це найкраща рослина, мабуть, у світі. Тільки я ознайомився зараз. От скільки ми з 89-го року ми садимо її, сіємо, кормили скотину, а тільки зараз я зрозумів, яка вона корисна. Ознайомився для людей у будь-якій сфері здоров'я укріплення. Вона корисна, майже для всього. Для суглобів дуже корисна, щоб не боліли суглоби. Ти знаєш, як у мене суглоби болять. Для кишково-шлункового тракту, для виведення, зв'язує канцерогенні речовини, виводить їх, чим запобігає особливо раку товстої кішки, при лейкемії, вона оздоровлює кров, вона... Ну, безліч. Це я можу перераховувати, але все це є в Ютубі, в інтернеті. І для того, щоб її вживати з метою лікування, треба самим ознайомитись, зробити висновки того, як її приймати, в яких дозах, в яких формах. І що дивно, для неї майже немає ніяких протипоказань. Ніякого вреда. Здавалося б, чим обично врівноважується зазвичай. Як чим більше користі, тим багато ще й негативу, недоліків. А тут майже немає. Які недоліки? Коли не можна вживати? З осторожністю можна вживати вагітним жінкам, діткам до 3 років і не бажано давати і не варто давати. І при непереносимості люцерна відноситься до бобових, тому в неї дуже багато білка, але крім білка в неї неймовірна кількість мікроелементів. Майже вся таблиця, ні, не Менделєєва, вся таблиця біологічних, органічних сполук, речовин. Неймовірна, просто неймовірна. Навряд чи є ще якась така трава, в якій всі ці речовини є. Особливо важливо, хлорофіл у листочках найбільше зберігається. Це теж неймовірний мікроелемент, без якого неможливо уявити життя на землі. Бо це найголовніша сполука, яка допомагає перетворити вуглець на кисень. Взагалі, друзі, це надзвичайно корисна для людини рослина. І надзвичайно корисна для сільгоспвиробництва. Бо ця рослина в будь-яких умовах спеки, вона все одно дасть урожай. Завдяки тому, що в неї дуже розвинена коренева система. В неї від 3 до 10 метрів корні вглиб заглиблюються, і не страшна спека. Це вона з глибини 10 метрів добуває мікроелементи? Так, коли мікроелементи, вологу, все вона добуває з такої великої відстані. І збагачує, коли росте, збагачує землю. Також не тільки для людини корисна, і для землі. Вона збагачує землю, у неї такі мішечки на коріннях, в яких накопичується азот. І збагачує, і тоді не потрібно хімічних речовин. Як сидират. Так, сидират – це зовсім інше. Це вона почву, як хімічні речовини, азотні добрива вносять, але азотні добрива, то, що штучно вироблено, воно на вузькому відрізку допомагає однієї культури, а інші вбиває. І тому ми маємо
пластмасові помідори і таке інше, неякісну продукцію. Маємо кавуни такі, що після операції хірург каже, ні в жодному разі не приймайте такі продукти. А після люцерни можна садити будь-що, як на цілині. Почва така багата, неймовірно стає. І пухка. Пухка – це інше. Можна, іменно збагачена речовинами необхідними для рослин. І вона як на цілині, ви цілину як піднімали, і які великі урожаї були. Так після люцерни садити. А ще, друзі, вона така неймовірно корисна, що як ви ознайомитесь з нею, ви обов'язково будете її приймати. І зовсім не вибаглива, ви можете 2-3 квадратних метри на ділянці своєї, на дачному участку посадити, і це назавжди буде. Бо вона дає урожай добре 3, 4, 5 років, а потім її потроху вибиває пирійка, інші трави забивають. І не треба більше сім'ян, бо ви берете диски або просту сапу, перебиваєте на сантиметрів 10-15 землю, і вона по-новому ще краще росте, ніж від сім'ян. Бо вона розвивається від корінів і від почок. І як тільки ви її переб'єте, і виходить дуже багато і дуже добре росте. Та що, обов'язково косою косити? Скільки тобі котлет треба? Ну, можна і руками нарвати, але я ще візьму і сармату в кашу добавлю, якщо вона корисна була. Ти пам'ятаєш, яка корова у нас була? Їй було вже 9 років, в 89-му році ми як посадили, а їй понад 20 років було, вона все добре давала молоко, дуже на лактацію допомагає. От кормящим мамкам, діткам треба обов'язково вживати, у них буде молоко, малюки будуть здорові, здорова нація буде. Отак, що... Ну, йдемо сніданок готувати, багато говоримо. Добре, все, збираю і йдемо. Збираю. І так, по замовленню Івана Афанасьєвича, вперше сьогодні буду готувати котлети з люцерни. Обов'язково продегустуємо і скажу вам, сподобались такі котлети чи ні. Що я підготувала? Вірніше, Іван Афанасьєвич підготував. Я взяла верхівки тільки люцерни, щоб в подрібленому вигляді було приблизно одна склянка. У мене вже відварюється на плиті одна склянка рису. Також мені буде потрібна одна цибуля, одне яйце, для смажіння олія, спеції – це перець чорний мелений та сіль. І ще, щоб обваляти котлетки, мені буде потрібно або паніровочні сухарі, або ж кукурудзяне борошно. Я взяла кукурудзяне борошно. Зараз, поки рис відварюється, ми швиденько підсмажимо і цибулю. Розігріваємо олію, наливаю олії так, щоб покрило дно сковорідки. Підсмажую цибулю до золотистого кольору. Цибуля підсмажується, листячко люцерни помили добре та подрібнимо ножем. Беру тільки ніжні листочки, зрізали одні верхівки, щоб в котлетах не було стебла, та стебло і ніякої користі майже не приносить. Подріблену люцерну відправляємо в миску. Люцерну за смаком поперчу та додам третину, навіть четверту частину чайної ложки солі і перемну руками, щоб вона була компактніша і навіть трішечки випустила сік. Цибуля стала золотиста, додаємо до люцерни. Склянку рису я зварила так, щоб він майже розварився, і також додаю в миску.
Попередні я рис відкинула на сито, щоб стекла вся зайва рідина. Я додам ще трішечки солі, десь третину. Всього буде десь половину чайної ложки. Перемішаю, тому що цибуля гаряча, рис гарячий. Дамо, щоб воно охолонуло і було злегка тепле. І тоді тільки додамо яйце. І поки охолоджується наш фарш, я хочу сказати, що я скуштувала ще на городі люцерну. Вона не гірчить, може злегка-злегка і нагадує навіть трішечки зелений горох. Тому я не заливала окропом, не дала, щоб вийшла гіркота. Вона дуже приємна на смак. Можна пастися вранці на городі перед сніданком, щоб потім поменше з'їсти. І з'їсти кілька листочків і апетит трішки. Додаємо яйце і ще один раз все перемішаємо. Далі беру приблизно столову ложку фаршу нашого для котлет та формую котлетки, обвалюю в кукурудзяному борошні. Складаю на дошку, яку також присипала кукурудзяним борошном. І так сформую всі котлетки. До речі, чудовий варіант для вегетаріанців та в піст також можна приготувати. Добру ідею Іван Афанасійович подав, я б не додумалася. Все думаю, кому продати люцерну. Тепер будемо самі їсти. Засіяли на городі, не в змозі обробляти весь город. От, і шукаємо, хто б купив, а тут ти дивись. Так що, до речі, жителі нашого району, якщо хто дивиться, можливо, кому потрібно для корівки, продамо зовсім-зовсім. Або на котлети. Зовсім недорого. Викладаємо котлетки на розігріту олію. Олії я також налила мілілітрів 60, щоб покрило дно. Та підсмажуємо до румяної скоринки з однієї сторони. Смажили котлетами на середньому вогні біля 5 хвилин. Це не м'ясо, тут рис готовий, тому довго смажити не потрібно. Нам потрібно, щоб злегка пропарилася люцерна. Перевертаємо, котлетки злегка підрум'янились, перевертаємо і хвилин 5 підсмажимо на середньому вогні з іншої сторони. Котлетки злегка підрум'янились. І з другої сторони, і ми викладаємо їх на блюдо і підсмажимо слідуючу партію. Так, зараз скуштуємо наші корисні, бюджетні. Я думаю, що такі котлети, мабуть, можна і з манкою. А я отак руками покажу. Ось, дивіться, які вони внутрі. Треба було ножичком розрізати. Так. Так, ну а тепер на смак. На смак. Гаряченько трохи. То потрібно було нижню брати знизу. Першу партію. Ти знаєш, смачно. І з задоволенням можна їсти. А мабуть, щоб я собі так подумала, щоб упростити рецепт, щоб не робити котлети, мабуть, можна, як ми робимо, пересипку рис з капустою, тільки замість капусти посікти люцерни, і без мороки, і буде швидше, і також смачно. І ще й корисніше, що не жарене. Да? Не смажене. Ну, друзі, ще нагадаю, що не потрібно їсти свіжою люцерну тим, у кого розлад кишково-шлункового тракту. Якщо є язва, гастрит, коліт, то це може загострити його. І ще не потрібно її вживати зразу, дорватися, вона смачна. Дуже. Дуже багато. От люди боялися, що скотина здується.
А з власного досвіду скажу, що скосили люцерну, прибили бичків на люцерні, люцерна росла, вони поступово їли, їли, і вже люцерна була висока, ми їх навіть не забирали, весною вивели на поляну, і до осені вони там сиділи. І за літо, за сезон вони по 4 центнера набирали, по 5, до 2 кіло, півтора до 2 кіло в день набирали. А ти зараз як рибак про рибу розповідаєш? Ні, ну а що як рибак? Це ж правда, я ніколи не брешу. І ще чому не потрібно зразу багато їсти? Треба поступово, щоб... Узнати, чи є алергія, так? Чи є алергія, по-перше, і щоб звик організм. Іначе буде вздувати, пучити, це неприємно, і воздух портити навіщо. А як поступово, то потім вже кількість, мабуть, не обмежена. Ще не практикувався, але ми тепер на неї підсядемо добряче. Ну, через пару днів, якщо все буде з нами нормально, будемо живі, здорові, то можете готувати такі котлети. Ще кучу страв придумаємо з люцерни і приготуємо, і будемо вживати, щоб всі були здорові, щоб якомога довше ми гостювали на землі, і якомога довше ви були гостями нашого каналу. Друзі, якщо набереться 2000 лайків, вподобаєшок, то будемо продовжувати рецепти з люцерни. А якщо не наберемо 2000, то не будемо. Навіть плейліст зробимо страви з люцерни. Ну що ж, всім всього найкращого, щоб минало лихо домівки українців і всіх добрих людей у світі. Скоріше перемоги нам. До побачення. Пока-пока. Приємного апетиту. Смачно. Будемо снідати. Дійсно смачно. І ситно, і корисно, і бюджетно. Так нахвалив. Ну, а скажи, що не смачно. Смачно. Неочікувано навіть. Я думав, тільки корисно, а це ще й смачно.